Серед багатьох рідкісних тварин у відділі приматів Миколаївського зоопарку утримуються і голосисті білорукі гібони – найменші представники людиноподібних мав. Білі руки, це одразу добре видно, біла окантовка вокруг лиця, лицо не заросше волосами, просто темне кожа на лице. При білих руках у самця і у самки самець золотистий, а самка почти чорна. Вот она седовато-черная такая самка. Но руки белые у нее. То есть вот у белоруких гибонов окрас варьирует от светло-песочного до черного. Цей самець білорукого гібона був народжений у Миколаївському зоопарку. Молоду самичку привезли сюди років 5 тому. Незважаючи на те, що ці тварини добре приживаються у зоопарках, підібрати пару гібону доволі складно. Та наші звірята сподобались один одному, і сім'я склалася. Минулого року у пари навіть народилося маля. Самець, який вирос в зоопаркі, був практично ручним, тобто з ним гуляли, на руки його брали, все. В той момент, коли його з'єднили з самкою, він став агресивним. Він перестав підходити к рукам взагалі. Тобто він вважав, що він взрослий, і йому не солідно. От як-то от... Мать стесняється перед жіною. У природі сім'я білоруких гібонів складається з батьків і двох-трьох різновікових дитинчат. Кожна сімейна група живе на територію площею близько половини квадратного кілометра. Ареали обитання у них цікаві. Це Індокитай, острова Суматра, Ява, Таїланд. В основному такі от влажні джунглі, дуже такі хороші такі зарослі, високі дерев'я. Це те, що любить гібон. Латинское название гибона – хилобатес, и переводит это как «бегущий по деревьям». Вот бег по деревьям может до 50 км скорость развивать гибон в деревьях, вот поверху бегая. У гібонів є ще одна цікава особливість, яка відрізняє їх від інших тварин. Це єдиний вид серед мав, який по-справжньому співає. Співає, як кажуть, від душі, але з певною попереджувальною метою. Пісні гібонів – це нечто унікальне, тому що звуки настільки мелодичні, настільки красиві, і концерт утренній длиться около 2 годин. От з 6 до 8 утра гібони поють в джунглях. Їх слышно на кілька кілометрів. Через знищення лісів білорукі гібони у наш час опинилися в небезпеці і потребують охорони. За програмами збереження видів, вони утримуються у різних зоологічних парках світу. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи.